важливо, якщо говорити про ситуацію з Петром Порошенком і допитами, давайте дамо цитату наших так званих західних партнерів, це Веснєвський та Кокс. Отже, якщо можемо, виводимо цю цитату. Маніпуляція судом громадської думки не є замінником верховенства права. Інформація, якою ми зараз володіємо, свідчить про свідчить тривожному початку сповзання демократичних стандартів, про крок назад, який може перерости в ревізію досягнень Майдану. Ми робимо цю заяву у зв'язку з нашим дружнім ставленням. Маніпуляція судом громадської думки не є замінником верховенства права. Інформація, якою ми зараз володіємо, свідчить про тривожний початок сповзання у демократичних стандартах, про крок назад, який може перерости в ревізію досягнень Майдану. Ми робимо цю заяву у зв'язку з нашим дружнім ставленням, нашою стурбованістю і нашою повагою. Мовчання в таких умовах може розцінюватися як згода з тим, що зараз відбувається. Ми не можемо мовчати. Зі спільної заяви президента Польщі Олександра Квасневського та президента Європарламенту Пета Кокса. Пані Юринець, вам слово. Бачимо, що вже підсумовуючи тему тих допитів, які відбуваються, про які говорив пан Синютка, що на перший погляд європейська спільнота займає доволі одностайну позицію. І це не лише Пет Кокс, і не лише Квасневський. Сьогодні вийшла заява ряду депутатів з різних країн, із Німеччини, і Литви, Латвії, Польщі, і Радослав Сікорський, і Анна Футига, і Андріус Кубіліус. Дуже багато депутатів сьогодні зробили заяву, що це політично мотивована справа, що це судилище, що це, зараз це є велике шкідництво для України. І насправді вони чітко розставляють всі точки. Так, напевно, це не до кінця зреформована суддівська система. Сьогодні це абсолютно повна імітація якогось такого окремого політичного замовлення, тому що там замовником тих справ є дуже одіозна особа, яка 5 років не була в Україні, а це Портнов. І ми маємо дуже складну сьогодні ситуацію з точки зору тих іноземних партнерів, довіри до України і того позорища, яке сьогодні організоване. Це є неправильно, це є неприпустимо і це дуже шкодить власне, імідж України. Більше того, це дуже сильно нагадує попередні справи, які були і проти Тимошенко, Луценка і інших політичних діячів. І, власне, саме так наші закордонні партнери це оцінюють. Більше того, спілкуючись сьогодні з колишніми своїми партнерами по асамблеї НАТО і парламентській комітеті асоціації, бо багато з них підписали власне цю заяву, вони чітко говорять, що вони підтримують реформування, і сьогоднішній владі хочуть допомогти, аби реформа відбулася суддівська, але це судилище, це є неприпустимо, і це є, по великому рахунку, це є ганьба, те, що зараз робиться.